У Тайвані вже семеро людей стали жертвами землетрусу в 6,5 балів. Травмованих понад 9,5 сотні. Найбільших руйнувань зазнав туристичний курорт узбережжя міста Хуалянь. Там під завалами залишаються десятки людей. Про рятувальну операцію Катерина Федорченко. Усе починається вночі. Будівлі здригаються та обвалюються. На вулицях уламки і перелякані люди. Жертви стихії благають про допомогу із вікон понівечених будинків. Вибратися назовні їм у перші години від початку землетрусу допомагають рятувальники. Епіцентр землетрусу неподалік популярного серед туристів міста Хуалянь. Тут зруйновано дороги та мости. Десятки тисяч людей опинилися без води, а тисячі – без світла. У нас ніколи не було нічого схожого. Нашим рятувальникам треба пробитися крізь кожен поверх, щоб побачити, чи можемо ми врятувати людей упродовж цього критичного періоду. Тож тепер найважчий час. Більше 2,5 сотень тайванців потрапляють до лікарень. Є серед поранених і іноземці – громадяни Чехії, Японії, Сингапуру і Південної Кореї. Цьому чоловіку пощастило. Із пошкодженого готелю він виходить сам. Рятувальники лише підтримують його. Інша бригада із цієї будівлі виносить ноші із загиблим. Кількість жертв землетрусу постійно зростає. Під завалами лишаються десятки людей. Ми використовуємо всі наші ресурси під час рятувальної операції. Ми не здамось і не змарнуємо жодного шансу врятувати тих, кого ще можна спасти. 2 роки тому під час потужного землетрусу на Тайвані загинули 100 людей. Утім, одним із найгірших для острова був землетрус 1999 року. Тоді руйнівна стихія забрала 2 тисячі життів. Катерина Федорченко, Спецкор, 2+2.